лиха ніколи не чекаєш. Люди намагаються якомога рідше думати про погане, але біди все ж трапляються. У невеличкому містечку на Дніпропетровщині 8-річна дівчинка пішла погратися до своєї подруги. Жила сусідка недалеко, тому батьки спокійно відпустили дівчинку гуляти. Але цього разу дитина не повернулася додому вчасно. Дівчинка пішла гуляти к своим подружкам и не вернулась по состоянию на 24.00. Занепокоєні батьки зателефонували у міліцію, а потім разом з правоохоронцями вирушили на пошуки. Будинок за будинком, вулиця за вулицею, міліціонери прочісували селище, аж поки не вийшли до озера. Там вони і знайшли дівчинку, але, на жаль, вона була мертва. Около 3 часов ночи, уже 6 августа, труп дівчинки був знайдений в водойомі на окраїні поселка Слава. Навіть при першому огляді тіла правоохоронці зрозуміли – нещасна дівчинка не втопилася, її хтось убив, а що ще жахливіше – перед смертю дитину зґвалтували. Такі історії завжди викликають первинну, інстинктивну лють до вбивці та бездушного гвалтівника, навіть у бувалих міліціонерів. І тому правоохоронці одразу кинули всі сили на пошуки підозрюваного. В течение 2 часов був установлено лицо, которое подозревается в совершении данного преступления. Ним являлся гражданин, житель поселка Славорода, 26 лет, который трижды отсидел в местах лишения свободы и из Бердянска на постоянное место жительства переехал в поселок Славгород, где и проживал до этого времени. Молодика затримали, і вже зовсім скоро він під час слідчого експерименту розповідав міліціонерам про свій страшний злочин. Він чітко показував місця, називав час, розгорнуто і в деталях описував свої дії. Затриманий у всьому зізнався – і у зґвалтуванні, і у вбивстві. Я побоявся тільки по той причині, що якщо я відпущу її додому, об этом будуть знати всі. Наразі підозрюваний у зґвалтуванні чекає, можливо, на останній суд у своєму житті. Йому світить довічне ув'язнення. Тричі судимий – гвалтівник, педофіл, убивця. Більшість людей жадали б для нього смертної кари, особливо рідні дівчинки, щоб сповна відплатити за вбивство дитини. Але давайте на секунду, лише на мить уявимо, що цей чоловік невинний у вбивстві і зґвалтуванні дівчинки. У нашій країні таке буває. Сфабриковані докази, вибиті зізнання і зламані долі. Це Віталій Каїра та Яків Попович. Цих чоловіків так само судили за зґвалтування та вбивство. Вони сиділи за ґратами, відчули весь жах в'язниці, а потім виявилося, що вони абсолютно невинні. І якби в Україні існувала смертна кара, цих невинних людей вже, ймовірно, не було б у живих. Віталій Каїра та Яків Попович на собі пересвідчилися, як працюють деякі наші міліціонери та судова система, і знають, що винним можна зробити будь-кого. Ніхто не стверджує, що затриманий 26-річний рецидивіст невинний у вбивстві та зґвалтуванні дитини. Просто кожного разу, коли трапляється такий резонансний злочин, думки в суспільстві розділяються. Одні одразу говорять, що для вбивць і педофілів потрібно повернути смертну кару. Інші кажуть про гуманність до будь-якої людини. І лише невеличка група людей, що були незаконно засуджені, не говорить нічого. Вони вже точно не вірять у правосуддя та законність і не поспішають чіпляти тавро винуватого на підозрюваного, у чому б того не звинуватили. В Україні потрібно відновити запровадження смертної кари у виняткових випадках, таких, наприклад, як зґвалтування малолітніх дітей, скажімо, вбивство, групове вбивство, масове вбивство людей, або, наприклад, вбивство з розчленуванням трупів. На законодавчому рівні потрібно такі засади мати, які беззаперечно будуть доводити вину такої людини, відповідно, як наслідок буде смертна кара. Представить, что было бы, если бы смертная казнь сейчас присутствовала, это, как минимум, неправосудные решения, которые выносятся против человека, человек отсиживает не за себя определенное количество лет, смертная казнь. Человек, которого потом признают невиновным, могли бы отпустить, человека уже нет. То есть представить, что могло бы быть, достаточно легко. В данный момент судебная система, уголовные палаты
к сожалению, не очень глубоко копают при рассмотрении дела и не особо взвешивают доказательства, либо следствие не так много доказательств представляет, которыми можно было человека бы оправдать. Если говорить о статистике, то все-таки, наверное, это процентов 30 на 70. То есть 70 у нас идет в основном это обвинительные приговоры без особой глубины судебного расследования. И, к сожалению, здесь говорить о возврате смертной казни было бы очень-очень опасно.